25 січня цього року внаслідок збройної агресії чергової Російської Федерації постраждав двоповерховий багатоквартирний житловий будинок за адресою проспект Шевченка, 8В. Департаментом з благоустрою в той же день, 25 січня, проведено комісійне обстеження цього об'єкту з залученням експерта, внаслідок якого виявлені значні пошкодження будівельної конструкції. З сертифікованим експертом проведено детальне технічне обстеження цього будинку, внаслідок якого виявлено, що частина будівельної конструкції другого поверху не придатна для подальшої експлуатації та визнана аварійною. 9 квартир визнані такими, що повністю втратили свою економічну цінність та не підлягають відновленню. 15 березня цього року на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянуто даний технічний звіт та схвалено його. В той же день, 15 березня, виконавчим комітетом розглянуто технічний звіт та на підставі рішення обласної комісії СТЕП та НС прийнято рішення про частковий демонтаж аварійних конструкцій цього будинку. На теперішній час департаментом благоустрою міста укладено договір з спеціалізованою будівельною організацією та виконуються роботи з часткового демонтажу цього будинку. Власники цих 9 квартир, що визнані знищеними, подаються на компенсацію за державною програмою «Є-відновлення». Спеціальна комісія при виконавчому комітеті Одеської міської ради вже розпочала розгляд цих заяв та по 6 заявам вже є позитивні рішення. За іншими квартирами ведеться робота, залишивши частина будинку, що залишилась, придатна для подальшої експлуатації та зараз розглядається питання її капітального ремонту. Демонтаж планується завершити 25 квітня цього року.